А ви знали, що наш кишечник – це другий мозок? У кишківнику знаходиться від 100 до 500 мільйонів нейронів. Це більше, ніж у спинному мозку. А тепер найцікавіше – саме кишківник виробляє до 95% серотоніну, того самого гормону, який відповідає за радість, спокій і мотивацію. Тобто твій настрій, тривожність і навіть депресія часто залежать не від думок, а від того, що відбувається в животі. Недарма кажуть «відчуваю нутром» або «метелики в животі». Кишківник постійно спілкується з мозком через нерви, гормони та мікробіом. Виходить парадокс. Ти думаєш, що контролюєш емоції головою, а насправді їх часто запускає тарілка. Тож, піклуючись про кишківник, ти піклуєшся про психіку. А ти помічав, як їжа впливає на твій настрій? Пиши в коментарях,